Зловісні звуки майже вщент зруйнованих металевих конструкцій. Навіть без вибухів красномовно натякають. Це зона бойових дій. Це так рік постоїть і розсипеться зовсім. 22-річний Сергій уже звик і до такого пейзажу, і до того, що тут війна може розв'язатися щомиті. У армію хлопець пішов контрактником ще до початку російської агресії. І потрапив у роту, яка малася їхати спочатку на Косовський, на Косовську миротворчу місію. У нас дуже активно готували до того, але так як війна внесла свої корективи в життя нашої країни, ми виїхали на війну, а не на Косово. Зараз планує здобути вищу освіту. Коли війна закінчиться. І далі будувати військову кар'єру. Піду на командира механізованого відділення, як мої командири, як командир місії. Уже кілька років Сергій зустрічається з дівчиною, але узаконювати стосунки поки не поспішає. Після того, як створю вже нормальну базу для сім'ї, там квартиру, машину, тоді вже буду розписувати, створювати сім'ю. Військовий мріє про 3 дітей. Щоб нормально можна було себе віддавати дітям повністю. Щоб не одна була зовсім кохана, щоб не двоє було у суперечці, а щоб троє було, скажімо так, в балансі. Олексій вмикає на телефоні національний гімн. Аби ворог добре чув слова українського славлення, телефон під'єднує до старого магнітофона. Щоб слухали сепаратісти, війна, що він патріот у своїй країні. Позиції бойовиків розташовані майже впритул, бо, як розповідає, ворогу не подобається український гімн. У відповідь терористи вигукують нецензурщину, а інколи починають обстрілювати. Ми вже привикли. Тут обстріли з танків були, так що це просто сімочка. Вдома на Олексія чекає дружина та дворічний син. Користуючись нагодою, хлопець передає родині вітання з передової. Син, привіт. Жінка теж, люблю вас дуже. На стіні комуністичний слоган та розмальований військовими портрет Леніна. Радянська ідеологія цим хлопцям не до душі. Штрих крутий, блін. Чеченець. Через постійний стрес на фронті слів не добирають. Але вояки придумали спосіб, як менше лаятися. Ну, прийшов, сказав волшебне слово, типу матюка, червонець положив і пішов далі. У 6-літровій пляшці, підвішеній до стелі, грошей уже чимало. Тут уже є десь в пределах півтори і так десь дві. Боєць із позивним Зьома каже, зібране витрачають на потреби підрозділу. М'ясо купити, хто що хоче собі тут. Ту саму диню, той самий кавун. Беруться гроші звідси. У кого грошей немає, записують борг у спеціальний список. Деяким порушникам словесної дисципліни лайка влітає у копійчину. За пів хвилини 120. Наскільки це можливо, військові намагаються тримати свій опорний у порядку. Під ногами майже немає пороху. Підлогу спочатку підмітають, потім мить зі шланга. По-перше, легко дихати. По-друге, якщо попаде розривна або зажигалка, вона не згорить. Нещодавно ватажок терористів Захарченко оголосив про створення нової держави – Малоросія. У відповідь бойовикам хлопці зробили напис на стіні. Це йому подарочок від нас. Кажуть, ніяких малоросів в Україні не допустять. Я тільки попробую захопити. Ми лучші, ми сильніші, ми згуртованіші. Вони ніхто. Ми свою територію все одно відб'ємо, рано чи пізно. Військові кажуть, таке настінне мистецтво не лише спосіб передати ворогу повідомлення, але й прийом психологічного розвантаження. Це підбодрює ще, що ми вміємо щось і можемо наваляти всім.